Ви – наші герої. Таких слів українська армія не чула давно. Ми вже впевнено говоримо про російську окупацію Криму. І другий тиждень довів. Тільки витримка, гідність і вірність присязі наших військових не дають розгорітися на півострові повномасштабній війні. Карта кримського протистояння зараз така. За різними даними, російський ракетний крейсер «Москва» рушив від Криму в напрямку уже материкової України. Раніше росіяни прорвалися через паромну переправу Крим. До України масово поїхала збройна техніка. Росіяни заблокували окремі батальйони морської піхоти в Керчі, Перевальному та Феодосії. Військова частина у Севастополі витримала нічний штурм і залишилася під контролем українських військ. Але штаб командування нашого флоту у Севастополі контролюють окупанти. Російські військові блокують 11 об'єктів прикордонної служби. Закритий вихід українським кораблям у Чорне море через бухту Донузлав. Росіяни вдерлися уже й в Херсонську область. Замінували поля і переїзди до Криму, зокрема в районі селищ Рюмшине та Чонгар. У Джанкої заблоковано військовий аеродром. Сьогодні самопроголошена кримська влада висунула ультиматум командуванню Євпаторійського зенітно-ракетного полку. Українці до 20-ї години мусять скласти зброю і здатися, інакше відбудеться збройний штурм частини. Час спливає уже буквально за декілька хвилин. Такі самі справи у Бахчисараї. Українські військові в облозі штурму чекають теж о 20-й. І саме зараз відбувається штурм військової частини у Новофедорівці. Ну а щойно нам повідомили про два бойових російських вертольоти Мі-35 на злітної смуги військової частини у Саках, а саму її зайняли російські вояки на автомобілях. З іншого боку, десятки БТРів та іншої військової техніки виведені із військових частин Львова та Житомира. У цих містах ми маємо відеопідтвердження. Військові рушили маршем і на залізничних платформах. Як повідомляють офіцери, на навчання. Утім, пункт призначення тримають у таємниці. Із Сумщини виїхала колона ураганів. Це реактивні системи залпового вогню. В артилеристів заплановані стрільби на полігоні Чернігівщини.